маючи сьогодні у цей суботній день таке служіння, я разом з вами хочу сказати слава нашому Господу. Дорогі брати і сестри, хай Бог кожного із вас рясно благословить і в цьому наступному році. І сьогодні причиною нашої присутності в Домі Божому є наш Господь Ісус Христос народжений. Алілуя Йому! Хай Його ім'я буде прославлене. І ми читаємо Боже Слово, відомий текст для нас усіх, де Бог через пророка Ісаїю говорить такі слова: «На подвиг своєї душі он буде смотреть з довольством, і через познання Його, тобто Ісуса Христа, через познання Його он, праведник, раб мой, оправдає многих, і гріхи їх на себе понесет». Слава нашому Господу! Брати і сестри, так багато ми святкуємо, так багато в нас є богослужінь, і все по причині приходу нашого Господа Ісуса Христа на землю. Слава нашому Господу! У свою чергу хочу поділитися Словом Божим. Відомий текст для нас з вами, де апостол Павло в Післанні до римлян пише такі слова. Післання до римлян, перший розділ, декілька віршиків зачитаю. Павел, раб Ісуса Христа, призваний апостол, ізбраний к благовестію Божію, которое Бог прежде обіщав через пророков своїх в святих писаниях, о сыне своем, который родился от семени Давидова по плоти и открылся сыном Божьим в силе по духу святыни через воскресение из мертвых, о Иисусе Христе, Господе нашим, через которого мы получили благодать и апостольство, чтобы во имя Его покорить в вере все народы. Слава нашему Господу! Брати і сестри, будучи на цьому місці, ми сьогодні святкуємо прихід нашого Господа Ісуса Христа, згадуючи ту подію, як це відбувалося там, в Єрусалимі, там, в цій Палестині, прихід Ісуса Христа. Але проповідуючи Слово Боже, ми сьогодні не можемо проповідувати тільки за народження Ісуса Христа, не згадавши Його життя, не згадавши Його хрещення, коли батьки принесли під благословіння Його в храм, не згадавши про Його смерть і про Його світле воскресіння. Це все в комплексі. І апостол Павло пише своє післання до віруючих людей в Римі, він нагадав за народження Ісуса Христа по плоті, який названий сином Давида. Корінь, потомок Давида. Ми читаємо в багатьох місцях. І він народився, прийняв людське тіло, щоби кожна людина мала доступ до Отця через Ісуса Христа. Слава нашому Господу! Брати і сестри, Бога ніхто ніколи не міг бачити і бачити не може. І до Отця ніхто в тілі не міг мати такого близького доступу, як тільки через Ісуса Христа. Ми пам'ятаємо одного разу, Мойсей сказав такі слова: «Господи, покажи мені Твою славу. Я хочу Тебе побачити». А Бог каже: «Неможливо це людині». Людина не може побачити своїми очами Творця неба і землі, Бога в славі і остатися живою. Це неможливо. Каже: «Серед ущелин скал я заховаю тебе ладонню своєю, пройду славою своєю, і ти можеш мене побачити тільки ззаді». Не може людина побачити, але людство все більше і більше потопало в гріхах. І Бог каже через пророка Єремію, і каже такі слова: «Походіть по вулицях Єрусалиму,
розвідайте і узнайте, чи немає людини, яка б соблюдала Слово Боже, соблюдала істину. І каже, я шукав людину, і я не знайшов. Це слова Божі. Я шукав людину, я хотів побачити людей, які живуть в Єрусалимі, які вибраний Божий народ, які соблюдають істину Господню. І я не знайшов. Плачевне положення. Настільки люди морально, духовно опустилися низько і стали жити в гріхах. І косніти в цих гріхах. І не було іншого виходу, брати і сестри. Єдиний вихід був у Отця Небесного – це Його єдинородний Син. І ми читаємо Боже Слово. Апостол Павло пише перше післання до Тимофія, 3:16. Написано такі слова: «І безприкословно великая благочестия тайна. Бог явился во плоти, оправдал себя в духе, показал себя ангелам, проповедан в народах, принят верою в мире, вознесся во славе». Аллилуйя! Слава нашому Господу! Брати і сестри, це дійсно була тайна. Для багатьох людей вона і залишається сьогодні тайною. І безприкословно, великая благочестия тайна. Як це може бути? Для людей це незрозуміло. Воно не відповідає ніякій людській логіці. Як Марія не мала чоловіка, не заміжня, народила сина. Але це все, ми читаємо, прийнят вірою в мірі. Це тільки віруюча людина може це зрозуміти. Для людей це неможливо. Немає нічого неможливого для нашого Господа. Слава нашому Господу! Брати і сестри, і я зачитав цей вірш. Апостол Павло каже, я є вибраний Божий. Божий Син і Ісус Христос по плоті явився як Син Давіда. По духі відкрився через своє воскресіння. Помер за наші гріхи і воскрес для нашого оправдання. Слава нашому Господу! Проста людина не може це зробити. Проста людина без Бога не може це зробити, воскреснути і прийняти на себе гріхи всього людства. Це неможливо. Це тільки міг зробити наш Господь Ісус Христос. Слава нашому Господу! Брати і сестри, ми читаємо дії святих апостолів. Апостол Петро проповідує багатьом людям, які прийшли на поклоніння в Єрусалим. Апостоли Ісуса Христа, які не зреклися, які послідували за ним, які осталися йому вірними, даже після того, коли Ісус Христос вознісся. Маючи силу Святого Духа, маючи дерзновіння проповідувати, вони вже не ховалися. Вони не були ті апостоли, які після того, коли Ісуса Христа розп'яли, і написано, вони розсіялися. Пішли кожен на свою дорогу, пішли займатися кожен своїм ремеслом. Каже, ми думали, ми гадали, ми планували, що це прийшов той, якого ми чекали, але його розп'яли, його не стало. Але коли Ісус Христос утвердив їх, то після того, коли Ісус Христос вознісся, апостоли пішли і проповідували благовіствування. Слава нашому Господу! Брати і сестри, це благовіствування, за яке я зачитав, апостол Павло каже, «которое Бог прежде обіщав через пророків своїх в святих писаннях». Благовіствування – про Сина Божого і Ісуса Христа. Нема більшого, нема важливішого благовіствування, яке Бог повелів нам з вами благовіствувати. Тільки благовіствування про Ісуса Христа. І Павло проповідує і каже, «Ібо нет другого імені під небом, даного людям, через которое надлежало би нам спастись». Одне ім'я – Ісус Христос. І це ім'я вище всякого імені на небі
і на землі, за що слава нашому Господу, брати і сестри. І цим іменем сьогодні ми називаємося християни. Слава нашому Господу, брати і сестри. Ми читаємо Боже Слово. Я зачитаю цей текст, де написано до Галатів, апостол Павло написав такі слова. Післання до Галатів, 4 розділ, з 4 віршика і нижче. «Но когда прийшла полнота времени, Бог послал Сына Своего Единородного, который родился от жены, подчинился закону, чтобы искупить подзаконных, дабы нам получить усиновлення». Слава нашому Господу! Це за нас з вами сказано, брати і сестри. Написано, Ісус Христос прийшов до своїх, до Ізраїля, до вибраного свого народу Ізраїля. Але вони не прийняли. Вони не повірили святим Писанням, яке було з самого початку нагадано самим Господом через пророків до свого народу Ізраїля. Пам'ятаєте, навіть ще не було закону. Живе патріарх Іаков, має 12 синів, і йому треба вже померти, відійти від цієї землі. І він пророчі слова говорив до кожного із своїх синів. Це були пророчі слова, це було благословіння батька, яке так було цінне в той час. І сини зібралися, і він кожному із них сказав, що їх чекає в майбутнього. І до Іуди він сказав такі пророчі слова. «Не отойдет скипетр от Іуди, і законодатель от чресла его, доколе не придет примиритель, і йому покорність народу». Слава нашому Господу! Брати і сестри, йому покорність народу. Сьогодні до кожної людини, яка живе на землі, проповідується Євангелія. Прийдіть до Господа Ісуса Христа і отримаєте спасіння. Він сам сказав, прийдіть до мене всі, струджені, знеможені, і я вас заспокою. Прийдіть до мене і навчіться від мене, бо я кроткий і смиренний серцем, і найдете спокій душам своїм. Слава нашому Господу, брати і сестри. Він не сказав, знайдете спокій для свого тіла, знайдете уздоровлення для свого тіла, знайдете спокій для своєї душі. Це набагато більше, брати і сестри. Буває, що здорове тіло, але болить душа, і воно надто тяжко. Я зустрівся з одним чоловіком, з лікарем, каже, Володя, що мені робити? Я кажу, що таке? А він каже, Володя, мені болить душа. Все. Здоровий чоловік, все має, має здоров'я, але болить душа і не може знайти собі відповіді. Щасливі люди, які знайшли відповідь, коли боліла душа у ніг Ісуса Христа. Алілуя! Слава нашому Господу! Брати і сестри, ми маємо сьогодні це блаженство. Ця хвороба тимчасова, фізична, яку ми носимо в наших тілах, вона ніщо не стоїть з тим, коли наша душа спокійна, коли наша душа має єднання з Богом, коли наша душа, їй легко, тому що ми маємо надію на вічність. І каже апостол Павло, нинішнє временне страдання нічого не стоять в сравненні з тою славою, которая откроється в нас. Слава нашому Господу! Брати і сестри, ми получили усиновлення через нашого Господа Ісуса Христа. І апостол Павло каже, ви ніколи про це не маєте забути, що ви були колись язичниками, ви були безбожниками, ви були грішними людьми, ви були ворогами Богу. Але Бог не порахувався з тим, що ми були ворогами, ми були грішними людьми. Заради нашого спасіння Ісус Христос прийшов на землю, на страждання, на муки, щоб нам дати спасіння. Алілуя! І далі каже апостол Павло, ми получили усиновлення, і каже, а як ви сини, то Бог послав в серця ваші
Духа Сина Своего, вопиющего Авва Отче. Посему ты уже не раб, но сын, а если сын, то наследник Божий через Иисуса Христа. Аллилуйя! Хвала нашому Господу, брати і сестри! І заради такої події в житті Ісуса Христа нам є за що сьогодні прославляти нашого Господа. Нам є за що сьогодні дякувати нашому Господу. Ми були чужі, стали синами. І Бог через апостола Івана в першому посланні каже такі слова: «Смотрите, какую любов дав нам Отець». Отець Небесний не пошкодував свого Сина однородженого і післав в світ, щоб нам дати таке велике ім'я, ім'я діти царя царів. І каже апостол Павло до віруючих людей: «Посему делайте твердим ваше звання і ізбрання, ібо так поступає, ніколи не приткнетесь». Делайте твердым ваше звание и избрание, ибо так откроется вам свободный вход в вечное царство Иисуса Христа. Слава нашему Господу, брати и сестри! Благовествование Христове, воно заключается и в народженні, и в житті, и в Його стражданнях, в Його всьому тому, що відбувалося на землі. Симеон взяв це немовля на руки, і він бачив в ньому не просто дитятко, не просто немовля, він бачив в нього владику всієї землі. І каже, взявши його, каже: «Нині отпускаєш, владико, раба твоєго з міром, ібо виділи очі мої спасіння Господнє, которое ти уготовав перед лицом всіх народів». Брати і сестри, сьогодні спасіння Боже продовжується для всіх народів, без винятку. Для всіх людей, які би люди не були, чи авторитетні, чи знатні, чи прості люди, Христос прийшов і закликає всіх людей без винятку. Хто сьогодні ще не примирився з Богом, він дає ще шанс. Сьогодні двері спасіння відкриті. І каже Бог: якщо я ці двері відкрив, їх ніхто не закриє. Скільки ворог старався, диявол, закрити ці двері, двері спасіння для людей, щоб люди не покаялися, але йому це не вдалося і не вдасться. І коли Бог закриє ці двері, будуть люди стукати, будуть кричати: «Відкрий нам!» Але почують голос: «Відійдіть від мене, я ніколи не знав вас, ці, що чинили беззаконня». Сьогодні час благоприємний, брати і сестри, і сьогодні день спасіння. Сьогодні двері спасіння відкриті, і Божа благодать ще продовжується на землі. Явилася Божа благодать, спасаюча для всіх людей. Сьогодні вона нас спасла. Сьогодні ми маємо з вірою звертатися до нашого Господа і за наших рідних, і близьких, які ще не спасені. Тому що і для них Божа благодать явилася. Слава нашому Господу! Брати і сестри, ми сьогодні з вами щасливі. І сьогодні, коли Бог нас поставив на твердому основанні, на камні Ісусі Христі, і ми свою будівлю будуємо, і ворота пекла її не здолюють. Це церква Ісуса Христа. Слава нашому Господу! І ми маємо сьогодні повеління. Він поставив нас і сказав: «Ідіть і приносьте мені плід». Це таке Боже повеління. Хай Бог допоможе нам, брати і сестри, дякувати нашому Господу, завжди пам'ятати ціль приходу нашого Господа Ісуса Христа. Не тільки для Ізраїля прийшов для всіх людей. Агнець Божий, який взяв на себе гріхи всього світу. І він нас обмив. Він нас зробив своїми, він дав нам ці нові одежі. І каже: блаженні ті люди, які бережуть свої одежі білими, незаплямованими, яких Бог покликав, освятив, і люди знову не пускаються в гріх, а бережуть свої одежі. І вони, каже, будуть ходити зі мною, бо вони достойні.
Хай Бог нас благословить, брати і сестри. Ми будемо дякувати нашому Господу за це служіння. Так швидко воно пройшло. Так багато Бог говорить до кожного із нас. Ми візьмемо до свого серця це слово, розтворимо його вірою. Так Господь повіліває нам, щоб це слово не заглушили ніякі терни. Хай Бог рясно кожного із вас благословить. Закінчуючи наше зібрання, ми встанемо на наші ноги. Ми будемо дякувати нашому Господу, що Він є з нами. Він по вірній обітниці своїй. Він сказав: «Я ніколи вас